Легкий джаз, тераса на озері та висока гастрономія у відпочинковому комплексі «Едем Resort Medical and Spa» під егідою міжнародної консультантки із досвідом відкриття мішленінських ресторанів Барбари Толендаль та шеф-кухаря Алекса Браги відбувся гастровечір. Фахівці, які мають свій кулінарний стиль, почастували гостей вишуканими стравами європейської кухні. В Україні я вже вдруге і вражена цим прекрасним місцем. Мені приємно тут працювати, і, як я кажу, це проект від серця. Я тут бачу величезний потенціал. Для мене це можливість поділитись досвідом, який я збирала по всьому світу. Хочеться додати трішки елегантного сервісу у це елегантне місце. Готувалася до цього вечора упродовж місяця, розробляли спеціальне меню, яке складається із 6 подач, як в кращих європейських ресторанах з мішленівськими зірками. Сьогодні ми робимо такий незвичайний експеримент. Ми розробили таке меню, яке називається wine pairing меню. Тобто до кожної страви, яку готують наші кухарі, наші сомельє підібрали різне вино. Смачне меню з вином, яке ми підготували, справді особливе. Це комбінація найбільш цінних італійських інгредієнтів із вкрапленнями українських традицій. Для нас це дуже цінно, бо ми справді віримо у майбутнє високої кухні в Україні. І ось чому я тут, щоб обмінюватись мішленівським досвідом і щоб Едем був на високому гастрономічному рівні. Такий вечір у відпочинковому комплексі проводять уже не вперше і, кажуть, точно не востаннє, адже команда уже півтора роки працює над тим, щоб справді вийти на новий гастрономічний щабель. Насправді ми багато говоримо і цікавимось про бренд Мішелін. У нас є така мрія і ціль завести цей бренд в Україну, оскільки завдяки цьому Україна потрапить в таку преміальну карту світової гастрономії. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.